200... Вітаю в прямому ефірі новини. 214 автомобілів з іноземною реєстрацією легалізували на Вінниччині. Нагадаємо, 25 листопада в Україні запровадили новий порядок митного оформлення автомобілів та встановили нові ставки акцизного податку. Також, відповідно до закону, відтепер посилили відповідальність за недотримання вимог законодавства під час використання автомобілів на іноземній реєстрації. Більше розповість Руслана Ткачук. Не минуло й місяця з моменту оприлюднення законопроекту про новий порядок оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією, як у Вінниці легалізували 214 автомобілів на євро-номерах. І що дало змогу спрямувати до державного бюджету 13,4 мільйона гривень, в тому числі з них складають 1,3 мільйона – це добровільної сплати. Практично всі підрозділи Вінницької митниці мають право проводити такі митні оформлення, хоча раніше до дії цих законів проводили митне оформлення транспортних засобів виключно тільки один підрозділ – Вінниця Центральна. Тобто сьогодні немає необхідності жителям міста Малеоподільського, наприклад, чи Жмеренка виїжджати в обласний центр і проводити митне оформлення. Такі митні оформлення можна проводити як в Ямполі, як в Піщанки, на митному посту Дністру в Малеоподільському, Жмеренці, Гайсині, без обмежень. Розмитнення автівки з іноземною реєстрацією відбувається за певною формулою. Для прикладу розрахунку акцизного податку візьмемо автомобіль марки «Opel Vectra», який має об'єм двигуна 2000 кубічних сантиметрів і буде у нас дизельним. Значить, 2000 кубічних сантиметрів ми ділимо на 1000 і множимо на базову ставку за даним двигуном, тобто 75 євро. Також множимо на кількість років. До прикладу 10 років, тобто множимо на 10. Це у нас буде сума акцизного податку. Перед розмитненням авто проходить процедуру оцінки та перевірки митного контролю. Клас євро. 4. Євро 4. Контроль за правильністю визначення митної вартості здійснюється під час митного оформлення шляхом перевірки і правильності числового значення. На Вінницькій митниці, кажуть, провели наради з брокерами та громадянами, роз'яснили, як заповнювати митну декларацію та сплачувати добровільні внески за недотримання строків митних режимів. Законодавець передбачив своїм законом, що людина може уникнути відповідальності від цих штрафних санкцій, якщо він разом з декларацією, яку буде подавати у вільний обіг, сплатить цей добровільний внесок у розмірі 8,5 тисяч. Безперешкодним розмитненням авто на єврореєстрації займаються брокери. Клієнт звертається до нас у фірму, приносить пакет документів, це бриф, купча і зняття з реєстрації в країні, де куплялася ця машина. Шкоду «Октавію» 2003 року випуску намагається розмитнити вінничанин В'ячеслав. Автомобіль купував в Польщі, їздив сам, пригнав 2 місяці назад. Хочу розтаможити, звернувся сюди на митницю в Вінниці, до подальшого розмитнення. З об'ємом 1,8 бензин порахували 54 тисячі гривень розмитнення. Нині євробляхи займають 20% вторинного ринку, тобто кожен п'ятий вживаний автомобіль на євро-номерах. Закон прийняли, аби спростити процедуру розмитнення автівок і перевести їх на українські номери. Руслана Ткачук, Юрій Добровольський, новини ЮА Вінниця. Понад 500 працівників поліції та 100 військовослужбовців Національної гвардії України забезпечуватимуть охорону порядку під час новорічно-різдвяних свят. З 30 грудня по 2 січня в області планують провести близько 130 заходів зі святкування Нового року та 750 богослужінь. На території області продовжують діяти мобільні поліцейські пости. За час їхньої роботи патрульні зупинили і перевірили понад 30 тисяч автомобілів. З них складжено понад 3 тисячі адмінматеріалів різних категорій. Це в тому числі і є 96 фактів виявлення водіїв, які керували автотранспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це є вилучені наркотичні речовини, це є виявлений автотранспорт, який знаходився в міжнародному розшуку в Республіці Чехія. Тобто, звичайно, є ефективність, і крім того, що за цей час сама злочинність, самі
кримінальне правопорушення суттєво знизилося за час несення служби і такого вже діючого посиленого режиму. Також правоохоронці нагадують про використання піротехніки під час масових заходів та святкувань. Згідно зі статтею 195 частини 6 Кодексу України, на порушника чекає штраф від 595 до 1020 гривень. Нагадаємо, дозвіл на їхній продаж видає Міністерство внутрішніх справ України. Магазини, які мають ліцензію, працюють у звичному режимі. На решту чекають перевірки. У міському палаці мистецтв «Зоря» пройшов фінал танцювально-розважального конкурсу «Стайтінейджер». Учасники – учні з 6 вінницьких шкіл змагалися у 2 вікових категоріях – старша та молодша групи. Яка школа цьогоріч стала переможцем, розповість Ірина Хоходра. У міському палаці мистецтв «Зоря» тривають останні приготування до фіналу щорічного танцювально-розважального конкурсу для вінницьких школярів «Стайтінейджер». На сцені 7 команд 6 шкіл Вінниці. Змагаються учасники у 2 вікових категоріях – старша та молодша групи. Колектив естрадного танцю 16-ї школи «Шанс» підготував номер під назвою «Dancing Unity», що в перекладі означає «танець, який об'єднує». Дівчата в танці розповідали, що у нас дуже дружня школа. 3-й клас, 4-й, 5-й, 6-й і вже 8-й. Вони один за одного стоять спиною і завжди готові допомогти. Відштовхувались ми від того, що одні у нас, крім танці, займаються плаванням, інші – шахами, треті співають. Є й ті, які дуже гарно грають на фортепіано. Але коли у нас заняття танців, ми всі дружно збираємося і танцюємо. А це учасники 7-ї школи ліцею команди «Сі мрії». Їхній танець про війну на Сході. Ми підготували номер «Кліп». Це стосується для того, що люди, які на війні, що вони нас захищають. Як боротися з труднощами у досягненні мрії, у своєму номері демонструє команда школи номер 33 «Ренесанс». Ми всі рівні, і люди з обмеженими можливостями, і здорові люди. Що якщо ти реально хочеш танцювати, в тебе є на це всі можливості. Бували деякі моменти, я пропускала, але за останній раз все вивчила. Ми розпочали його проводити в 94-му році, і цей конкурс був дуже популярний не тільки в нас, а це був спочатку і всеукраїнський обласний конкурс, але так вийшло, що потім кинули всі, крім нас. Такі конкурси необхідні для того, щоб учні могли проявити свої обдарування, свої таланти. І це згуртовує, це робить команду, і вони займаються спільною справою і відчувають від цього задоволення. За підсумками змагань «Стайтінейджер 2018» перемогла команда «Ренесанс» 33-ї школи. Подарунки, а це портативні аудіоколонки, отримали усі фіналісти. Ірина Хоходра, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Не навчанням єдиним у Вінницькому вищому художньому професійно-технічному училищі номер 5 організували пісенний конкурс «Голос училища». Організатори кажуть, таку традицію в навчальному закладі започаткували 3 роки тому. Це дає можливість учням розкрити таланти. Цьогоріч підготовка до конкурсу тривала протягом 3 місяців. Під час відбіркових турів та сліпих прослуховувань обрали 6 фіналістів. Аби підготувати учасників до виступу, з ними працювали тренери. Їм було досить цікаво, коли до них приходили дійсно тренери, зустрічалися з дітьми, обирали пісні, обирали їхні образи, назначали репетиції. І, напевно, це був такий стимул для наших дітей все ж таки щось робити і спробувати себе в чомусь іншому. Ти вийдеш, ти себе покажеш, ти по-інакшому відкриваєшся на сцені. І тебе люди по-другому сприймають. Ти привикли, ну ходиш собі по училищі, а тут інші таланти відкриваються в тобі. Наразі це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Більше о 19-й, тоді побачимось. Гарних новин!